Добрий день. Україна, Київ. Перед вами арт-об'єкт на олімпійську тематику. Бачимо характерні олімпійські кола. І намальовані олімпійці. Що символізує змагання? Отже, я не знаю, з чого це зроблено. Це такі плити. Олені. Причому тут олені? Такі плити. І на них нанесені рельєфний малюнок. Стекло використовується. І інші цікаві матеріали. То лі глина, то лі що. Хто знає, напишіть в коментарях. Такий рельєфний малюнок. Художник іскусно прикрив ці місця. А на іншій вулиці, на іншій стороні вулиці ще є арт-об'єкт. Підійдемо до нього поближче. Ось ми на іншій стороні бульвару. А тут я тут роздивлявся і хотів зрозуміти тематика цієї рельєфної мозаїки з використанням шпону. На яку тему? Тема, я б сказав, сімейні цінності. Бачите, намальована, зображена сім'я. Мужчина і жінка. І ще одна пара. А це, напевно, жіночка тут займається плетінням. Та, що зліва. І всі кажуть, да прибуде з вами мир. Особливо цей хлопчик показує своїми емоціями. Отже, якщо підійти поближче, ось така кольорова мозаїка в 3D стилі. Бачите, як випирає. Мозаїка часів 1980-х років. Фасад дома обновлений, але оцю рельєфну мозаїку залишили як пам'ятку культурного наслідства. Дуже іскусна робота. Правда, є деякі вже артефакти. О, сніг повалив. Хай буде з вами мир. Всього найкращого. З вами був Вован.
історію по Києву разом. До зустрічі.